Черги ще під зачиненими дверима. Так почали ранок практично всі виборчі дільниці Черкас. Лише одна зі 128 відкрилася із 10-хвилинним запізненням. Нарешті все минуло за графіком. Марія Гаврилян, детальніше. На виборчих дільницях аншлаги від рання, двері ще зачинені, біля них уже черги навіть на околиці міста. Дуже багато справ сьогодні. Будемо займатися якби виборами, тому прийшли трішки раніше. Зібралися на дачу їхати. Ми підемо раніше, проголосуємо. Ми зараз всі вас запрошуємо. Я всім бажаю гарного настрою. І всім нам хай Бог допомагає. З першого запустимо мужчину. Да. У 9-й гімназії виборчих дільниць кілька. Нарікань на підготовку та організацію процесу голосування тут не мають. Ми отримали кількість бюлетенів, все у нас сходиться, списки. Ну, в добрий час сказати, сподіваємося, що все буде добре. От члени комісії на всі на місці. Ще більше охочих проголосувати першому у середмісті. Члени комісії двох дільниць, що у Дружбі народів, не встигають видавати бюлетені. Довго вже у черзі стоїте? 20 хвилин. Але бачу з посмішкою. Да. Ні в коєму разі. Все нормально. Проголосуємо, як годиться. Вишикуються черги й до кабінок. Виборці прискіпливо вивчають зміст аж 4 бюлетенів. Міських я не знаю нікого. Так, президентів то вже зорієнтувався, а по місцевих я нічого не можу сказати. Важко, тут треба, мабуть, віддільні якісь кабінети робити, щоб сидіти. Скільки ж прочитати тільки треба, скільки його, щоб вибрати. Попри ці незручності, голосування минає без скандалів. Зранку було людей дуже, так вони згуртовано йшли і дуже багато. Тобто, так можна сказати, що народ просто ждав. Наші українці ждуть вже дуже з нетерпінням цих виборів. Все дуже хорошо проходить, мирно, спокійно, все зважено. Ми наблюдаємо, все добре. Окрім активної ранкової явки, бувалі спостерігачі помітили ще одну відмінність цих виборів. Якщо раніше у такий час не спалося переважно пенсіонерам, то нині в чергах стоїть і чимало молоді. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Вікка, новини.